кажуть, копія завжди гірше оригіналу. Київська влада вирішила створити свято, аналогічне одеській гуморині. Вийшло дуже смішно. Ось так святкували гуморину в її столиці – Одесі. А так у столиці України – Києві. Атмосферу свята намагалися створити максимально веселу. Голосно грала музика, дітей змушували змотувати незрозумілі стрічки, дорослим одягали на голову мішки та пропонували влучити м'ячем у баскетбольне кільце. Аніматори працювали за безцінь та у добровільно-примусовому порядку. Як в нашому государстві все слічна ініціатива, но по організації городской дітей мало. Ніхто нам не платить деньги, ми не платимо деньги. Тобто абсолютно все на добровольних началах. Аби хоч трохи розважити гостей столиці, намагались покатати на ось таких стільчиках. Вийшло дуже круто. Хотіли навіть залякати привидами, але лякати не було кого. Смішно. Дуже смішно. Да. Молодці. Аж плакати хочеться, да? Да. Пробирає до сліз. Так, спокійненько. Класно, вообще супер. Дуже смішні шутки. Вообще замечательно, все очень радует. Головне завдання розпочати, щоб крига, щоб скресла в місті Києві, і щоб в місті Києві з'явилось ще одне унікальне свято для молоді. Але унікальність київського свята в тому, що тут ви не побачите жодного великого гумориста-професіонала. Надо чого-то починати. Я там на пробах і ошибках учиться. Інеса, корінна одеситка, навчається у Києві. На столичний день гумору навіть йти не схотіла. Мені кажеться, не стоїть робити в Києві щось подобне, тому що воно вже живе в Одесі. І живе роками достатньо довго, і всі звикли до цього. Каже, Одеса – столиця гумору, і люди там більш емоційні у цьому плані. Я думаю, що потрібно щось своє придумати в цій області. Не знаю, оригінальне. На форумах одесити ідею київської гуморини також не підтримали. Чергова фішка для відмивання грошей. Кларочка, ти слыхала этот бред, що київляні придумали? Вот придурки Киеву до нашей юморины, как от Киева до Одессы раком. Даже если они захотели сделать этот бред, то надо же было как-то нормальненько организовать, чтоб на достойном уровне. Сподівайся, що перше свято буде настільки лажовим, що вони більше не схочуть його проводити, і Одеса залишиться єдиною столицею гумору. А ми не копіюємо Одесу. Одеса – це професійний гумор. От в чому різниця. А Київ – це аматорський гумор. Київ – це сама молодь бавить саму себе. А киянам залишається бажати більшого. Ну, більше весілля, більше сміху, більше юмора. Більше людей. Да. Очень так все скучно. Ну так, на самом деле. В Одессе все как-то ярче, с каким-то там костюмом и маскарадом каким-то. Вот. А у нас так себе. Слабо. Евгения Гарко, Владислав Харитонов, телеканал News One.